which should lead me where I need to be. Promise you that I'll be. Дуже тяжко, і я хочу сказати, дуже великі емоції, дуже сильно переживав перед виходом на сцену. І навіть якщо я переміг, ну, мені дівчат все одно дуже жалко, і я якби неловко почуваю себе. Трішечки був чуть-чуть страх, я його переборов, так сказав: «Саня, давай, держись», так собі вбив'я. І отак вийшов на сцену і постарався отак зажечь наповну. Я дуже з ними подружився. З мого тріо ми дуже сильні друзі і будемо підтримувати стосунки в соцмережах. Я їм бажаю не здаватись, йти далі до перемоги, йти по своїх ступеньках і якби не злізати з них і йти вгору і вгору, щоб вони здобували. У них буде дуже багато перемог, і я бажаю їм всього найкращого, щоб все було в них впереді. Я буду працювати і не підведу тіну.